Історія аматорського музею Мирослава Бабинця розпочалася із старовинної люстри. Так уже протягом 13 років виноградівський колекціонер збирає старожитності. Хоча ні точної кількості експонатів, ні їхню реальну вартість збирач-ентузіаст не знає. От, ну, потім інше, потім ще інше, і потім якось я підсів на це, да, там, свого роду. Ну, буває так, що колекціонера щось манить. От мене більше манить як візуальна краса і ручна робота. Ручна робота. Чи глини, чи якихось металевих виробів. Зараз, аби знайти місце усім своїм речам, чоловік облаштовує музей у приміщенні колишньої виноградівської меблевої бази. Каже, наразі тут тільки частина старожитностей. Люстри, кавомолки, свічники, там вози і всілякі такі, просто тут нікуди поки що виставити, вони у цехах у мене от стоять і чекають свого часу, щоб можна було десь їх поставити, щоб їх не стягнули, по-перше, щоб не викрали, десь треба якось так зробити, щоб стаціонарно можна було поставити і щоб вони залишилися. Колекціонер збирає тільки ті речі, які пов'язані з рідним регіоном та мають, бодай, якусь історичну цінність. Є просто от документи от хороші, цікаві документи, плюс листівки з фото нашими, от з першими фото, там кінець 19 століття, начало 20-го, де видно, що у нас люди з нашого регіону от мандрували по всьому світу. По всьому світу, там листи є з Америки сюди, от, і з Італії, з Венеції. Там по всьому світу наші люди от десь крутилися, десь їздили, так як і тепер. Чимало речей у пана Мирослава з радянської епохи. Є, наприклад, там кутла на лист Фанчиківського художника Кутлана, який от видав перший буквар, от наш український. Да? І от є лист, він колись буде тут десь я його так от виставлю, щоб його було видно. Цікавий чим? Цікавий тим, щоб от побачити, що творилося в сталінську ще епоху. У власності пана Мирослава чимала колекція картин закарпатських художників. Велику частину з них колись придбав у нього третій президент України Віктор Ющенко. Він же фактично і будучи президентом, і вже після того, як закінчив президентство, він часто з'являвся там і таки купував теж візуально. Тобто він дуже любить народну творчість, теж верховинську в основному, тобто ручні, починаючи теж від глиняних виробів, там до картин, до всього він там збирає, десь дивлячися там по своєму смаку, або там має консультантів. Ну і так давалося, от є наш виноградівський художник, дуже хороший, і на даний момент, можливо, один з кращих в Закарпатті, там Шандор Олександр. От і його роботи в основному теж він брав десь так за 2 роки, десь практично більше 30 робіт. Колекціонерство – це не тільки захоплення, а ще й важка праця, каже чоловік. Аби упорядкувати всі речі, необхідні ще мало часу та зусиль. Наразі основна мета пана Мирослава – створити просторий музей, аби таким чином зберегти історичну спадщину рідного регіону.